ser como se sea todo. Може бути. Мені воно є любий. Вже як читає. А ти ж усе хотів ще що вийти? Ні, так, перше питання. Про розгляд заяви громадянина Сікорського СН. Це Степан Михайлович. Я Гожди ОК Хотюк. Про надання земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування того будинку господарських будівлі споруд згідно розроблених технічних документацій по встановленню меж земельних ділянок на кордоні. Доповідач у нас Батаменчук. Звернулися з заявами троє людей. Сікорський Степан Миколайович, Гозда Оля Костянтинівна, Віхарюк Юлія Миколаївна розробили під житловими будинками технічні документації, на які є право власності на будівлю. І тепер хочуть затвердити ці технічні документації. Хто за? Одного власне. Друге питання. Про розгляд заяви учасника бойових дій щодо надання земельних ділянок до ведення особистого селянського господарства для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівлі і споруд та для ведення індивідуального садівництва. Клим Ю.В. Звернулася заявою Клим Юлія Володимирівна, учасник бойових дій. Вона місце реєстрації її місто Ростовна і хоче для всіх цілих собі земельні ділянки. Ну ми... Ні, ну ми по земельних ділянках ми подаємо чек, так? Відповідно до підпункту 5. Документи є, все обелепсо. Яка різниця, якщо маємо документи в чергу? В чергу. Буде знято за цей мораторій, чи як то буде. Якщо ви дочка. Хто за? Одного власне. Третє питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва обслуговування будівлі, торгівлі по вулиці провулку Сарамисів. Це місто Ставна, Незвіський. Звернувся Незвіський Іван Іванович. Щоб виготовити технічну документацію встановлення меж, в нього є державний акт на право власності, але нікого кадастрового номера у системі кадастру. Далі він хоче встановити межі і зробити кадастровий номер. Земельний відомо. А де це ділянка там? Він де живе? Ні, він живе по розвитку. Пише на право власності, державний акт. Отримав був на майно в колгоспі склад там, де посарани честі, де фурятники. Він розробляв документацію, і коли десь його забрали в АТО, і він так то призупинив. І там йому видали тільки карточки право власності на нього, ще він не встиг оформити право власності на земельну ділянку. Оця земельна ділянка викуповується, він її не викупив. І тепер треба зробити технічну документацію по відновленню, встановленню меж земельної ділянки, присвоїти кадастровий номер. Коли він присвоїть кадастровий номер, ми йому дамо дозвіл на виготовлення експертного звіту, і він має викупити цю земельну ділянку. Значить, сформувати там правильно. Правильно, то просто рішення буде називатися дати дозвіл на відновлення та встановлення меж земельної ділянки в натурі. А далі там Ну, так написали, можливо, писано, так, тими руками, тоді взагалі кадастрових номерів не було. Так, а так. Як то... Це просто, що да. Я більше можливо, знаю цю як цю там історію. Не писали, але не доведено, кадастрового номера немає, ділянка... Встановити межі цієї да. Земельної ділянки, відповідно до тих документів, які раніше розроблялися. То до того, щоб як це так дозвіл на виготовлення документації на ділянку по відновленню та встановленню меж. Хто за то?
одноголосно. Четверте питання. Про надання згоди на розробку проєкту землеустрою до відведення земельної ділянки в оренду на 49 років для іншого сільськогосподарського призначення по вулиці Грушевського, 13В, в місті Заставна. Назаренко. Анастасія Юріївна і Ангеліна Юріївна. Це двоє... Володя, це зелена ділянка, яка проти церкви, де оці такі страшні деколорами. Це колись була ця ділянка покійного Лазаренка Юрія. Коли він помер, жінка дочекалася, щоб діти були повнолітніми, спадкували діти манобра, він не згоден, що хочуть зробити документи, щоб потім бачити, що ця земельна ділянка є, в них буде документ, що вона є в них в користуванні, бо там тільки можна взяти в оренду. Мотивують тим, що коли будуть документи, вони будуть робити там порядок, будуть загороджувати. От в такому плані. Хочуть зробити проєкт відведення, щоб взяти в оренду цю земельну ділянку. Та ділянка лише в оренду надає? Лише в оренду. Ну, то я рахую, що... Якщо вони зроблять... Та, може, порядок вже наказано не ведуть? Так. Ну, так. Чи наведуть, чи не наведуть, не знаю. Ну, скільки вони казали, що це не наше, бо це ще, оказується, що це колись був не Юрове, а десь когось там іншого, не знаю. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва до пешку. Це Кучурів, так? Так, це Кучурів. Людина мала сертифікат на право власності, зараз хоче зробити документи на пальці. Володя, там батько помер, чоловік помер, оформила тільки сертифікат в 22-му році. І не встигла ще виготовити документи. Вони щось там, дочка, просто, бо в мами є свій сертифікат, і мама успадкувала ще після тата. І вони щось не доходили, не розуміли, що таке є, аж тепер дійшли висновку, там є вільна ділянка відповідно до протоколу розподілу. Ну, на друге. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для сільськогосподарських потреб, кадастровий номер є. Що розташовано за межами населеного пункту село Вербівці Чернівецького району Чернівецької області. Мартинюк, МН. Мартинюк Микола Миколаєвич, Ставочок, площа 2,88. Хочу розробити і зробити відповідно до договору оренди, про якому вже компанії. Це отримати. Одноголосно. Ми завершили розгляд наших питань. Хто за те, щоб комісію було закрито? Дякую за співпрацю. Хто за? Одноголосно.